Так, все, будь ласка, прошу вибачте, щось проблемки були з інтернетом. Так, будь ласка, отже, швидко. Задача. Називаємо тільки Сидоренко. Яка, по-перше, скільки торфу швиденько називаємо? Ми спочатку знаходимо, скільки торфу, скільки перегною, тільки потім знаходимо з вами підсипки привезли. Щоб знайти, будь ласка, торф, що нам потрібно було зробити? Тридцять шість помножити на три. Пригадуємо, щоб помножити двоцифрове число на одноцифрове. Що ми можемо? Не кричіть! Ану, тихо! Що ви кричите? Що я должна зрозуміти? Скажіть, будь ласка. Отже, Денис Сидоренко, щоб помножити двоцифрове число на одноцифрове, що ми з вами робимо? Пригадуйте, вчора ми з вами це робили. Нам потрібно його розкласти на два і користуватися правилом. Суму множимо на число. 36 на які два складаємо? На 36. Будь ласка, скільки буде 36 помножити швиденько? Так, це 3 помножити на 30, це буде, це буде 30 помножити на 3, Максим. 90. 6 помножити на 3, це скільки, Денис, буде? 18. 18. Знайдені добутки ми додаємо. 3, 90 додати 18, скільки буде? 108. Буде 108. Отже, 108, 108, будь ласка, кілограмів торфу привезли. Будь ласка, скільки ж привезли перегною, Рінат? 70 кілограм. А що треба помножити на 2. 35 ми розкладаємо на 35 30 помножити на 2 буде 60, 5 на 2 буде 10, 60 додати 10 буде 70. Буде 70. І тепер, будь ласка, скільки всього привезли присипки, підсипки у теплицю? 108 додати 70 буде 178. Тобто скільки? 178 кілограмів підсипки привезли у теплицю. Так, добре, молодці. Крокуємо з вами далі. І як завжди у нас з вами усний рахунок. Усний рахунок. Будь ласка, починаємо, будь ласка, працювати. Так, будь ласка, Максим, швиденько. 60. Це 60. Будь ласка, Льоша, наступний твій вираз буде. Ну, дорівнює 100. 100, молодець. Так, будь ласка, Варвара. Рівнює. Ой, третій Б, вибачте, будь ласка, я не знаю, що відбувається. Ну, чесно, слів. Вам треба комп'ютер як-то починити, щоб вони тут. Да, треба комп'ютер починити. Треба інтернет починити. Інтернет і комп'ютер. Зараз. Все нормально буде. Будь ласка, давайте поки, давайте подивимося. Сьогодні на уроці ми будемо працювати з вами зі сторінкою підручника 51. А, будь ласка, замість усного рахуночку, зараз ми з вами виконаємо такі завданнячка. Відкрили сторінку 51 швиденько, поки вмикається моя презентація, щоб ми дарма не сиділи. Будь ласка, подивимося на завдання 297. Позаймайся в парі, обчисли правильно та швидко. Всі знайшли завдання 297? Так. А яка сторінка? Сторіночка, будь ласка, 51. Завдання 297. Отже, дивіться, збільш кожне із чисел 8, 7, 5, 9 у 6 разів.
Будь ласка, у 6 разів. Давайте зараз з вами... Давайте зараз з вами швиденько збільшимо. Швиденько, це повторення таблиці множення на 6. Будь ласка, Кіра, 8 помножити на 6, швиденько. 8 помножити на 6, це буде 48. І ще раз. 48. 48. Саша Штамбур, 7 помножити на 6, швиденько. 7 помножити на 6, це 42. 42. Варвара, 5 помножити на 6. 8. Скільки? 30. Буде 30. Так, будь ласка, Давид Тимченко, 9 помножити на 7, на 6, господи. 54. Буде 54. Дивимося, зменшити кожне число повторення таблиці ділення на 7. Зменшити кожне із чисел 63, 56, 49, 28 у 7 разів. Швиденько, будь ласка. Так, так, так. Денис Сидоренко, 63 поділити на 7. 63 поділити на 7, скільки буде? 63 поділити на 7, так, так. 9. Це буде 9, так, швиденько. 56, будь ласка, Матвій, поділити на 7, прибери оцю сумку, будь ласка, з екрану. 56 поділити на 7. 50 на сколько? 56 поділити на 7. 56 поділити на 7, це дорівнює 50. 56 поділити... 8. Будь ласка, думайте своїми головами. 49 поділити на 7, Артем. 49 поділити на 7. Ну, слідкуйте, це завдання є в вашому підручнику. Ну, що мені повторювати, киці, ну? 7. 7 буде. Швиденько, Давид Коршаков, 28 поділити на 7? 4. Це буде 4. Так, будь ласка. Отже, відкриваємо наші зошитки і записуємо. Будь ласка, сьогодні у нас з вами 23 лютого. 23 лютого. Класна робота. І прописуємо, будь ласка, рядочок 20, 50, 20, 50, 20 з чергуванням. Це. Це. Так, будь ласка, отже, сьогодні на уроці ми працюємо з вами зі сторінками підручника 51-52. Давайте зараз з вами подивимося на завданнячко. Ми вже завданнячко 297 тільки що з вами розібрали, а тепер давайте подивимося на завданнячко 298. Нам пропонують пояснити спосіб обчислення виразів. 20 помножити на 40. Ми з вами знаємо, що це 20 – це 2 десятка, 40 – це 4 десятка. Ну, от, наприклад, ми з вами можемо закрити нулі і помножити 2 на 4. Скільки буде 2 на 4? 8. 8. Скажіть мені, будь ласка, скільки нулів в цих числах? 800 буде. Скільки нулів у цих числах? 2. 2. Тобто 2 помножити на 4 – це буде 8, і нам потрібно до нього додати 2 нулі – це буде 800. Або 2 десятка помножити на 4 десятка – це буде 80 десятків, або ми це знаємо з вами число 80. Добре, дивимося, будь ласка, 630 поділити на 90. Ми можемо з вами прибрати нулі наші і поділити спочатку 63 на 9. Скільки буде 63 на 9? 4. Здрасте. 7. Це буде 7. При діленні наші нулі прибираються і виходить. Тобто, якщо ми ділимо трицифрове число на двоцифрове число з нулем, то нулики вже прибираються автоматично, і ми ділимо з вами число 63 на 9. Якби у нас було 630, ми ділили б на 9, не на 90, а на 9, то яка б відповідь тут була? Ну чому 7? Ну 63. Уявіть, що
630 поділити 50. На 9. Біля 9 нулика немає, 50. А біля 630 нулик є. Ми його 50. Поки що прибрали і поділили 63 50. На 9. Це буде 7. Але нулик понеділок. Так, це буде 70. Або 63 десятки поділити на 9 десятків. Це буде 7. Давайте трішечки потренуємося. Записали вирази 299. І з коментуванням. 20 помножити на 30. Перший вираз покоментую з вами я. Отже, 20 помножити на 30. 2 помножити на 3. Скільки буде? 6. Це буде 600. І 2 нулики не забуваємо додати до числа 6. Це буде правильно 600. Саша Штамбур, 30 помножити на 30. Це скільки буде? 900. Це буде 900, правильно. Денис Сидоренко, 640 поділити на 80. Одразу прибираємо два нулики, приділені нулики, так, убирається. І в нас залишається 2 числа. 64 поділити на 8. 64. Це буде 8. Це буде у нас 8, правильно. Будь ласка, Льоша, 560 поділити на 70. 560 поділити на 70, ми від 560 віднімаємо нулик. Забираємо нулик, від 70 теж забираємо нулик. Так у нас виходить 56 поділити на 7, 56 поділити на 7, дорівнює 8. Дорівнює було десь 8. Умнічка, все. Так, будь ласка, наступний вираз. Три вирази в один стопчик, три вирази в другий стопчик. Артем, будь ласка. Матвій, я сказала, прибери оту сумку. А 1000 поділити на 20, додати 3. Одразу прибираємо нулі, в нас залишається 100 поділити на 2. Скільки буде 100 поділити на 2? 50. Рінат, ну ти ж не Артем. 50. Скільки, Артем, 100 поділити на 2 буде? 50. 50. І 50 додати 3? 53. Буде 53. Так, будь ласка, ще один вираз. Андрюша, коментуємо. Е, 630 відняти 30 помножити на 20. 30 помножити на 20 буде 600. Денис Сидоренко, що ти робиш? І 630 відняти 600. Я бачу. Буде 30. Це буде 30, правильно. Це в нас буде 30. Записали. Це буде 30. Записали. Є? Є, крокуємо, будь ласка, з вами далі. Далі у нас наступне завданнячко, це 301. Це наша з вами задача. Будь ласка, записуємо. Задача 301. Задача 301 і умова задачі в нас така. У ящиках виростили саджанці помідорів. У двох ящиках по 4 саджанців рожевих помідорів, а решта – саджанці жовтих помідорів, яких на 12 більше, ніж рожевих. Чи вистачить цієї розсади, щоб розсадити ділянку теплиці на 5 рядків по 12 саджанців у кожному? Подивіться, будь ласка. Отже, в нас є ящики із саджанцями помідорів. Відомо, що у двох ящиках по 14 саджанців рожевих помідорів. Скажіть, будь ласка, нам відомо, скільки всього буде саджанців з рожевими помідорами? Ні. Ні. Тобто перше, що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти, скільки буде саджанців рожевих помідорів. Правильно?
сказано, що решта – це жовті помідори, а їх на 12 більше, ніж рожевих. Коли ми знайдемо, скільки буде рожевих, ми можемо потім знайти що? Жовті. Скільки буде жовтих? І скажіть, будь ласка, ми знайдемо потім, скажіть, будь ласка, що ми потім шукаємо з вами? Коли ми знайдемо, скільки буде жовтих, ми будемо знати, скільки рожевих, що ми можемо знайти? Яке питання стоїть в задачі? Чи вистачить цієї розсади, щоб розсадити ділянку теплиці на 5 рядків по 12 саджанців у кожному? Що нам потрібно потім буде зробити? Нам потрібно потім що? Знайти, скільки всього буде саджанців і рожевих, і червоних, правильно? І тільки тоді ми зможемо знайти, чи вистачить нам ось оцих саджанців рожевих і жовтих помідорів для того, щоб розсадити їх на 5 рядків і по 12 саджанців у кожному. Отже, що ми, діти, шукаємо перше з вами? Подивіться, будь ласка. Ну, от дивіться, це у нас з вами така схемка, яка є у нашій табличці. Отже, у нас є два ящики по 14 саджанців рожевих помідорів, а жовтих на 12 більше. Тобто, скільки ящиків у нас невідомо, правильно? Але відомо, що на 12 більше, ніж рожевих. Тому нам потрібно, будь ласка, спочатку знайти, скільки буде рожевих, потім скільки буде жовтих, а тільки тоді ми будемо з вами знати, чи вистачить нам розсадити ці саджанці у 5 рядків, щоб у кожному було по 12 саджанців. Отже, будь ласка, перша дія, що ми шукаємо перше? Шукаємо скільки красних помідорів. Якою дією, Даша? Ділення. 14 помножити на 2. Дію множення. 14 помножити на 2. Будь ласка, Даша, коментуй, скільки це буде? 14 помножити на 2. 14 ми розкладаємо на 10. 4, 2 на 10, 20. 28, 28. Це буде 28 саджанців, це в нас рожевих. Так, рожевих саджанців 28. Софія, якщо рожевих саджанців 28, а жовтих на 12 більше, ніж рожевих, то яка буде дія? Як ми знайдемо з тобою жовті саджанці? Яка друга дія? Яка друга дія, Софієчка, рожевих? Додати. Додати. Ну, коментуй, що до чого додати? 12. Рожевих скільки у нас саджанців? 12 плюс 28. 12 або 28 плюс 12. Скільки буде? Сорок саджанців. Це у нас буде жовтих. Правильно. Записали. Далі. Що ми далі знаходимо? Що нам потрібно знайти далі? Підскажіть мені, будь ласка. Ми знайшли, що рожевих у нас 28 саджанців. Жовтих у нас 40 саджанців. Далі. Що нам потрібно знайти? Що ми знайдемо? Тільки всього. Скільки всього і рожевих, і жовтих саджанців? Це буде 68. 68. Це буде всього 68 саджанців, правильно. Коли ми знайдемо, скільки всього саджанців у нас, скажіть, будь ласка, чи можемо ми дати одразу відповідь на запитання, яке стоїть? Чи вистачить цієї розсади, тобто 68 саджанців, щоб засадити ділянку теплиці на 5 рядків по 12 саджанців у кожному? Тобто нам потрібно знайти, скільки потрібно саджанців, щоб засадити у 5 рядків. Яка буде друга дія? 5 помножити на 12. Правильно, нам потрібно знайти, скільки це нам потрібно саджанців, щоб засадити 5 рядочків. Четверта дія – це 12 помножити на 5. Це скільки буде? Це буде 60 саджанців потрібно, тобто потрібно 60 саджанців. Скажіть мені, будь ласка, чи вистачить у нас оцих саджанців рожевих та жовтих? Так. Так,
Тобто дивимося, що всього саджанців 68, і їх вистачить, щоб розсадити в 5 рядочків. Тобто ми знайшли так, що всього саджанців у нас 68, і їх вистачить. Можна записати задачу так. У нас конкретне питання було, чи вистачить? Ми з вами знайшли, скільки їх всього, і чи вистачить? Вистачить, тому що для 5 рядочків і в кожному, щоб було 12, потрібно 60, а в нас їх 68. Тобто 68 більше за 60, тому їх у нас з вами вистачить. Все. Все. Так, записали? Ні. Хто записав? На наступне завдання нам потрібно лінійка, олівець. Будь ласка, записуємо. Задача 303. Задача 303. Будь ласка, що потрібно нам зробити в цій задачі? Отже, нам пропонують з вами побудувати прямокутник завдовжки 6 сантиметрів, а завширшки на 2 сантиметри коротший. Отже, подивіться, вгорі у нас є з вами умова, так? Прямокутник завдовжки 6 сантиметрів, тобто довжина 6 сантиметрів, а ширина на 2 сантиметра менша. Тобто, щоб його побудувати, нам потрібно спочатку знайти ширину. Якою дією ми будемо шукати ширину? Віднімаємо. Що від чого віднімаємо? Відняти. Отже, записуємо, щоб знайти ширину, нам потрібно 6 сантиметрів, відняти 2 сантиметри. Будь ласка, скільки це буде? 4 сантиметри. Це буде 4 сантиметри, так і записуємо. 6 відняти 2, це буде 4 сантиметри ширина. Спочатку, щоб накреслити, нам потрібно знайти ширину. Записуємо. А тепер, будь ласка, будуємо. Тобто довжина його буде 6 сантиметрів, ширина 4. І, будь ласка, креслимо наш відрізок. А в мене лінійки нема. Коль, ну, що мені треба зробити? Пригадуй, ми вчили. Один сантиметр – це дві клітиночки, в тебе 6 сантиметрів. Значить, в тебе має бути на 6 сантиметрів 12 клітиночок. На 4 сантиметри – 8 клітиночок. Так, будь ласка, накреслили? Ні. Давай, трішечки швидше. Довжина 6, ширина 4. Тепер нам цей прямокутник потрібно поділити на 6 рівних квадратів і знайти периметр одного квадрата. А ну подумайте, наскільки нам частин потрібно його поділити, щоб у нас вийшло 6 одинакових квадратів? Подумайте. 6 поділити на 6. Ну, 6 поділити на 6 – це буде 1. Тобто, подивіться, нам потрібно поділити наш прямокутник на 3 частини. Скільки буде сантиметрів кожна частина? 2. 2 сантиметри, тобто ділимо наш прямокутник по довжині. Одна частина відміряли 2 сантиметри, провели пряму, друга частина 2 сантиметри і третя. І тепер ми ділимо з вами ширину. А ширину ми де серединка буде? Ширину ділимо також по 2 сантиметри. Дякую.
Це. Так, будь ласка, отже, тепер поміряйте, яка довжина і ширина одного, тобто ми поділили наш прямокутник на скільки квадратиків? На 6. Давайте виміряємо з вами довжину і ширину одного квадрата. Яка буде довжина і ширина одного квадрата? 2 сантиметри. 2 сантиметри. Нам потрібно з вами знайти периметр одного квадрата. Як ми шукаємо периметр? Це що? Правило. Це сума всіх сторін. Скільки сторін у квадраті? Скільки додати 4, це буде 10 сантиметрів. Скільки? 4. Скільки буде, яка довжина однієї сторони квадрата? 4 сантиметри. Ну чому 4 сантиметри? Ну ви поділили 2 сантиметри. Отже, пригадуйте, це по-перше, щоб знайти периметр, це сума всіх сторін, ми можемо всі 4 сторони додати, або ми можемо замінити якою дією? Ну чого додавання? Ну чому ви так... Множення. Яка довжина однієї сторони? 2 сантиметри. Скільки сторін у квадрата? 4. То замість того, щоб 2 додавати 4 рази, ми можемо з вами що? 2 умножити на 4. Ну, це ми знаходили сторону квадрата, ми вже її знайшли, так? І периметр ми можемо записати у вигляді суми, або можемо записати у вигляді добутку. 2 помножити на 4. Це буде також правильно. Запишіть, будь ласка, периметр одного квадратика, який ми тільки що з вами шукали, це буде 8 сантиметрів. Або так, або так. Це... Відповідь, що периметр одного квадрата 8 сантиметрів. Записали. Все. Периметр одного квадрата 8 сантиметрів. Є? Так. Так, будь ласка, ну і підходимо до нашого домашнього завдання. Давайте подивимося з вами на номер, сторінку 52. Вам потрібно розв'язати задачу 304 і вирази 305, де буде множення двоцифрового числа на одноцифрове ділення. Якраз ми повторюємо з вами множення і ділення. Отже, задача 304, вирази 305. На цьому, будь ласка, наш урок підходить до кінця, шановні. Будь ласка, зараз на годиннику 9:47. Ну, давайте так, о 10:00 ми зустрічаємося на уроці з «Я досліджую світ». Ми спробуємо, якщо будемо трішки, тому що у вас на 10:30 вже інформатика, тобто ми працюємо 25 хвилин, так, як, ну, і